Сьогоднішня історія називається «Справа часу». У будинку, що за рогом вулиці, дядечко Кен працює з комп'ютером, намагаючись повернути назад у 20-те століття Кріса, Джой, Урія і Гізмо, а також собача Раплес. Де ж помилка? Дивно. Адже мій комп'ютер працює нормально. Чому зупиняється, коли програмую повернення дітей додому? Кріс і Урію, вечеря готова. Може, обдурю її? Йдемо! Давайте, хлопці мої любі. Фредді, відклади свою книгу і поклич їх усіх вечеряти. Гаразд, вибач мені. Дякую, любий. Дійсно, мій чудовий суп охолоне. Крістофере, хіба не чуєш, тебе кличе мати і тебе, Урію? Чому не відповідаєте? Чи ви позасинали? Вставайте, ну! Ей, чому ви зачинились, Крістофере? Що ви там робите, відповідай! Ми зайняті, тату. Зараз вже прийдемо, коли закінчу моє завдання. Ну, добре, не буде тобі заважати. Але постарайся зробити все якнайшвидше, бо твоя мама давно вже чекає. Вдалось. Мій брат повірив, що це справді був Крістофер. Треба поспішати. Я повинен швидше повернути дітей сюди. Стародавній Єрусалим. Комп'ютер дядечка Кена переніс Джой і Кріса у це місто, щоб вони врятували Урія та Гізмо, коли ті знайшли Рафлес. Але, здається, комп'ютер не може повернути їх назад додому. Хочу їсти, от би зараз вдома вечеряти. Можемо затриматись тут довго. Боюсь, що комп'ютер не вдасться полагодити. Ми не повернемось назад. Ніколи. Не засмучуйся через машину. Дивись на мене. Батько Урія потурбується про все. Повір мені, знайде можливість повернути нас додому. Ось він. Привіт, це я. Ви добре мене чуєте? Так, але скажи, що трапилось. Не можеш повернути нас. А ви знайшли вже несправність в комп'ютері? Боюсь, що ні, ще не знайшов. Але мені допоможе, якщо ви ще раз спробуєте перенестись. Знову? Ми не можемо. Спробуйте! Ну, Джой, спробуємо! Можемо, гірше не буде. Підійдіть до мене ближче. Готові? Шість, п'ять, чотири, три, два, один, стартуємо! Звіряю інформацію. Ми перемістились на 130 років, 700-й рік до нашої ери. Ми в Єрусалимі. Якщо ми настільки перемістилися, схоже, комп'ютер запрацював? О, дядю Кене! Я зрозумів, комп'ютера не вистачає енергії! Чому це трапилось? Тому що спочатку комп'ютер переніс тільки двох з вас одночасно, а тепер вас п'ятеро, і це потребує більшої енергії. Ми тепер робінзони! Як тільки знайду нові батареї більшої потужності, я надішлю їх вам, обіцяю, це допоможе! Гаразд, ми будемо чекати їх! Я почуваю себе впевненіше. І ми можемо ще встигнути на вечерю! У ті часи юдейським краєм правив славнозвісний цар Єзекія, а на асирійській землі правив поганський цар Санхерів, що збирав данину з Юдеї. Але Єзекія повстав проти могутнього царя і відмовився платити. Санхерів розгнівався і напав на Юдею. Зараз його чашник з великим військом тримає в облозі Єрусалим. Пане генерале, тут прийшли посильні від царя Єзекії. Що, посильні від царя? Так, пане. Генерал надасть нам можливість висловитись. Наше шанування. Вставайте! Його величність збирався прийти говорити зі мною. Чому ви прийшли замість нього? Нас послав цар, і ми від його імені нагадуємо, що ви дали згоду укласти мир. Ми прибули сюди з мирними намірами. Ви уклали угоду з нашим царем, але не виконуєте її.
Ми платили, щоб ви відвели свою армію. Його величність вимагає, щоб ви негайно вивели свої війська. Ніколи. Але ви обіцяли. Не рухатись. Ми не боїмося вас, тому що цар Єзекія сказав, Господь з нами, він допоможе нам. Геть з Єрусалиму! Геть з Єрусалиму! На нашому боці! Народ юдеї, послухайте слово Санхирева, великого царя сирійського. Він попереджав, нехай вас не дурить цар Єзекія. Як ти посмів? Тихіше! Він дурить вас, запевняючи, що Бог врятує від нашої могутньої армії. Чи врятували інші боги наших ворогів від руки асирійського царя? Жодного з них! Він здивує Господа Небесного. Платить неслухом. Приєднайтесь до нас і відмовтесь від вашого царя, бо він принесе вам лише поразку і голодну смерть. Мій цар забезпечить вас усім. Кому більше довіряєте, скажіть, відповідайте. Ви пожалкуєте про своє мовчання. Ідіть і передайте вашому правителю. Він повинен пообіцяти платити Санхереві. Ми не вийдемо з Єрусалиму, доки він не присягне. Що? Чашник загрожує моїм громадянам? Так, пане, але всі ми слухались вашого наказу і не відповідали чашнику нічого. Військовий генерал тримає своє військо біля міста, доки вони там, Єрусалим, відрізаний від усього світу. У нас закінчуються харчі, щоб годувати людей. Господи, благаю, помилуй нас. Ельякими, Йоахе, Шевно, ідіть до пророка Ісаї і просіть його говорити з Богом про нашу біду. Ми віримо, що Господь нам допоможе. Слухаємось. Я накриюсь веретою і піду до храму молитися. О, Господи, чи почув ти слова Санхерєва, якими він докоряв тобі? Він знищив багато народів і їхніх богів. Благаю, врятуй від руки його. Нехай всі знають, що ти – Бог єдиний. Царю, ваші слуги повернулись. Ельякими, нарешті, ви ходили до Ісаї? Так, пане. Ми щойно повернулись і принесли вам послання від нього. Я передам. Дуже добре, дякую. Єзекіє, Господь сказав, я чув ваші молитви. Не бійся слів, якими ображали мене слуги асирійського царя. Я поверну його до свого краю. Він не війде до міста цього, туди він не кине стріли. Я захищу Єрусалим. Слава Богу, він почув наші молитви. Він допоможе нам. Він обіцяв нам врятувати Єрусалим. Чудово! Так. Настала та ніч, коли Господь врятував Єзекію і весь Єрусалим. Поки спали вороги, ангел Господній прийшов. Царю Єзекії, прокиньтесь! Ходімо за кріпосту стіну, подивіться, що відбувається! Чудові новини! Ага, ти впевнений? Вони всі знищені, всі 185 тисяч. Вся асирійська армія на чолі з генералом.
На жаль, їх правителя не було з ними, коли все це трапилось. Але Господь знищить його, певен. Ах, Єрусалим врятовано, визволено, яке обіцяв Господь Ізраїля. Це покарання тим, хто відкинув його. Господи, ми хочемо віддячити тобі. Готуйтесь, ми висловимо подяку. Так, пане. О, скажи, що трапилось, пане? Ой, я, мабуть, заслаб через... О, він втратив свідомість! Ваша величність! О, ні, він захворів! Покличте лікаря! Почувши новину про поразку армії Санхірєва, народ Єрусалиму святкує. А тим часом їх улюблений цар знаходився на порозі смерті. Цар Асирійський розгнівався на Господа Бога Ізраїлевого, коли почув про те, що він зробив. Але Бог примусив Санхріва повернутися на його землю, де він і був вбитий. У домі Бога Нісроха, якому Санхрів молився, він був убитий власними синами. Еліакіме. Пророк Ісая? Дякую, що прийшли. Цар запитував про вас. Його величності вже краще? Боюсь, він дуже страждає від лихоманки і жару. Що гірше? З кожним днем до цього часу ніхто не зміг йому допомогти. Еліакіме? Що? Здається, він вже не одужає. Ні. Ох, я молився за нього, як і ви, але це безнадійно. Ісая, ти думаєш, що він помре? Саме це мені сказав Господь. Я попереджу його. Ні. Господь сказав, царю треба владнати справи, бо він помре. Зачекай. Ваша величність, дивіться, хто прийшов до вас. Пророк Ісая. О, пророк. Не вставайте, будь ласка, слухайтесь про лікаря. Вам не можна перевтомлюватись. Я занепокоївся, коли почув, що ви захворіли. Ох, Ісая, я дуже слабкий, лихоманка. Скажи, що зараз привело тебе до мене? Мабуть, ти щось знаєш. Ваша величність, пророк Ісая просто хотів побачити з вами. Ісая, я хочу почути правду. Скажи, що ти чув від Бога про мою хворобу? Від Бога? Ти говорив з ним. Я знаю, і що... Що він сказав тобі? Приготуйся до того, що ти вже не видужаєш. Мені шкода, ваша величність. Спасибі, що сказав правду. Звелів прощатись. Мене чекає могила. Ні, пане! Тримайтесь! Не бійтеся, не здавайтесь, ваша величність! Будь ласка, треба боротись! Ми всі молимось за ваше здоров'я! Подумайте про підданих, ви потрібні їм! О, Господи, благаю, згадай, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та вірним серцем і робив добре в очах Твоїх. Дай мені життя. Ісая. Слухаю, мій Господи. Ісая, вернися до Єзекії і скажи, що Господь Бог почув його молитви і бачив його сльози. Я вилікую його, і третього дня він зможе знову прийти до храму. І до його життя я додам 15 років. І нехай процвітають всі справи його. Дякую.
Ісая поспішив передати царю послання від Бога. Він приготував настій, щоб вилікувати Єзекію, і незабаром... Це пророк! Здрастуй, Ісая! Його величності вже значно краще, лихоманка вщухла, твій засіб допоміг. Ісая, мені важко повірити в те, що Господь вилікує мене за 3 дні, і я зможу знову піти до храму молитися. Не хвилюйся, все, що говорив Господь Всемогутній, він виконає. Тільки треба трохи зачекати. Ваша величність, Господь дає знак, що він вилікує тебе. Бачиш тінь на сонячному годиннику? Так, чого хочеш? Щоб Господь пересунув тінь уперед на 10 хвилин, чи щоб повернув на 10 хвилин назад? Час рухається вперед, і тінь рухається вперед. Нехай він поверне тінь назад. Як побажаєш. Я звернусь до Бога, щоб час пішов назад. Це чудо! Тінь рухається назад! На 10 хвилин назад! Ось так, що сказав Господь, те він і робить. Отже, його величність повністю видужає через 3 дні, так? Так. І житиме на 15 років більше. І ще Господь сказав, що він дасть царю процвітання і успіх у всіх справах, так? Саме так. Я був врятований Господом. Все своє життя я буду вдячний Господу, хай буде мир і правда до кінця моїх днів. Цар Єзекія жив чесно і з достатком. Господь був з ним, і він процвітав, Єрусалим також. Єзекія побудував скарбниці в Єрусалимі та водопровід. Він вірив у Бога, як ніхто і ніколи з царів не вірив. Мій батько все зробить, адже він великий вчений, не хвилюйся. Сподіваюсь, не треба багато часу, щоб послати нові батареї. Так, я впевнений, все буде гаразд. Ось що я говорив. Чудово! Давай! Вибачте, що затримався. Щось не так? Не турбуйтесь, батареї готові. Мініатюрні вироби, як я і обіцяв. Гізмо, висилай їх зараз же. Вони потрапили до вас, чи ні? Так, професоре, вони прибули. Ходи. Ось вони. Ура! Батареї зникли! Раплезі, не зникай! Раплезі! Розумниця, вона повернула їх! Твої нові батареї готові! Чудово, твій механізм готовий! Відправляємося у 20 століття! Попрощайтесь з минулим! Зустрінемось з майбутнім! Ну, ласкаво, прошу. Спрацювало! Нарешті ми вже вдома. Нарешті вдалося. Урію, сподіваюсь, ти чогось навчився у цій подорожі? Коли я виросту, я хочу робити комп'ютери. Впевнена, вийде чудово. Краще, ніж у декого, хто не хоче вчитися. Ну, мабуть, це про мене. Як можна тебе у цьому звинувачувати? Не розумію. Діти, я просила вас. Фреди, тут твій брат? Привіт. Вітаю. Так, мій батько прийшов і сподіваюся, він залишиться з нами. Звичайно. Зрозуміло. Я вдячний вам, але спочатку мені треба вибачитись за те, що сперечався з тобою, брате, раніше. Я хочу.
хочу бути великим вченим, якщо він буде моїм інструктором. В науці? А як же я? Зачекай, ти будеш моїм інструктором, тому що я хочу стати археологом, як ти. Невже? Як ти зможеш вивчитись цьому, якщо зараз не хочеш навіть відкрити книгу? Ти відповіси за це! Зараз матимеш від мене! Мабуть, щось у цьому є. Давайте вечеряти. Я приготувала суп. Кене, будеш їсти разом з нами. Так, дякую. Якщо мій брат вибачив, і вибачатиме. А? Відверто кажучи, я вже забув про все, брате. Ми сперечались, але я забув про що. Ми варті один одного. Ну, ідіть же їсти. Я хотів запитати тебе. Я зараз досліджую Біблію. Чи може твій комп'ютер... На цьому закінчується наша розповідь. Завдяки комп'ютеру ми відвідали минуле, побачили славні справи Господа. Зараз час прощатися з суперкнигою і з усіма, хто живе у будинку, що за рогом вулиці.